Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кирянова. Сьогодні будемо говорити про те, як працює Дніпропетровський національний історичний музей імені Дмитра Яворницького під час війни. В гостях нашої студії Оксана Рудковська, завідувачка науково-методичного відділу Дніпропетровського національного історичного музею імені Дмитра Яворницького. Пані Оксано, вітаю вас. І я вас вітаю. Дякую. Як змінилась робота музею під час саме повномасштабного вторгнення? Чи ж все одно змінилось? Так, ну, звісно, змінилося, зачинена експозиція, тому співробітники працюють. В нас є такий лекторій в історичному хабі. Ну, це все зараз згадувати. Тобто, що ми створили? Ми створили в підвальному приміщенні історичний хаб, де можуть і проходять майстер-класи, лекції, інтерактивні лекції, деякі навчання і навіть виставки. Клас. Тобто ви вийшли з цього положення, так? У вас є безпечне підвальне приміщення, так, де ви можете проводити будь-які заходи. Чи якісь поповнення були в музеї за минулий рік, якими можна похизуватись? Можливо, під час війни якісь експонати приносять? Так, да. У нас є поповнення. Ми приймаємо експонати. Ну, по-перше, це археологічні, тому що в нас працювала експедиція, так чи інакше. А зараз йдуть поповнення, працювали експедиції охоронної служби Інституту археології НАН України. І військові привозили експонати. Того рік проходила виставка про спротив України, тобто хто її захищає, як звільняє і від кого. Вона була декілька місяців, а перша виставка була відкрита, саме археологічна, з моєю колегою. І її відкривали, до речі, дуже цікаві експонати, які нам діставило ТРУ. Угу. Були знайдені. Певно, які... було дуже багато відвідувачів, поціновувачів, так? Так, було дуже багато екскурсій, багато відвідувачів. І вчора мені, до речі, також передали експоната в кав'ярні, ввечері, який ще не бачила Тетяна Миколаївна Цимлякова, а ви всі бачите. Що і це? Я до неї донесу. Ну, дивіться, це з тих паличок зроблено. Її назвали козацька свічка або козацький сірник, ну така назва вже народна, да? З паличок, якими ми розмішуємо з вами каву, тут є сірники, і те, що роблять волонтери, і відправляють на фронт нашим хлопцям. Ну, хто я... саме, звідки вона? Це мені передали в кав'ярні Базілур в Нагорці. Я не знаю, вони волонтерять, так? Вони відвозили. Я не знаю ще імен волонтерів, які, ну, дівчата палички збирають. Мені скажуть імена волонтерів, ну, я думаю, що, мабуть, всі, хто може їх робити. Так. І ось такий експонат я сьогодні донесу до музею. Військові привозили і привозять також експонати. Люди приносять експонати, і коли ми відкриємо виставки, я думаю, можна буде їх знову побачити. Чи часто дніпряни приносять щось до музею? Що, зокрема, це здебільшого? Ох, я, ви знаєте, вам не скажу, чи часто, але намагаються. Ой, ми ж такі подарунки отримали. Прийшов час весни, і ми розпочали екскурсії на наших майданчиках відкритих, тобто біля кам'яних статуй, і відкрита експозиція АТО. І до мене на екскурсію по кам'яних статуях записалася група громадян. І вони прийшли з подарунками. Що принесли? Я не все зараз можу розповісти. Статуетки, які були придбані бабусею і дідусею одного з відвідувачів, коли вони тільки стали нареченою та нареченим. Це, мабуть, 60-ті роки 20-го століття. Символи кохання, так? Так. Потім з Соледару сіль, довоєнна здобич. Ну, це все, розумієте, я ж не займаюся сучасним, тому ми передали до своїх колег. Ну, це було, ви знаєте, це було свято. Так. Тобто прийшла велика група і подарувала. Приносять. Ну, скажімо так, я була зосереджена на тому, що нам привозять військові і на тих речах, на зборі тих речей. Ну, і зараз ж ми монтуємо виставки, там різні речі.
От які заходи зараз проводяться у музеї? Так, ну дивіться, саме зараз і на протязі зимового періоду працював лекторій, працювали майстер-класи. А зараз ми вже відкриваємося і намагаємося відкритися. Тобто у нас є майстер-класи, у нас є навчання щодо живої глини. Забагато заходів і виставок «Літературне Придніпров'я» проводить. І ми готуємося до великого заходу міжнародного «Ніч музеїв». Угу. Оскільки велика експозиція зачинена, у нас буде «День-ніч музеїв». Я можу трішки розповісти і відкрити інтригу. Майданчиків буде декілька. Літературне Придніпров'я, ми знаємо, де знаходиться, і в них буде 18 травня, це саме на День музеїв. Вони проводять традиційний захід «Хроніки завтра» на всіх площадках літературного Придніпров'я онлайн пройдуть ось ці «Хроніки завтра», це онлайн-читання. 20 травня в них день відкритих дверей з 14 до 17 години. Це будуть екскурсії виставками, майстер-класи і дитячий інтерактивний простір. І я всіх запрошую їх привітати. 24 травня їм буде 25 років. Угу. Тобто літературному Придніпров'ю виповниться 25 років і в них день народження. Тому буде відкриття проєкту «Літературна вітальня». Приходьте, шукайте, як вони будуть приймати до літературної вітальні. На майданчику площа Шевченка, 5, це будинок музей Дмитра Івановича Яворницького. З 17-ї, 20 травня будуть заходи щодо ночі музеїв. Я не буду вам відкривати всіх таємниць, ну, тому що приходьте, буде дуже цікаво. І це безкоштовний захід? Це коштовний захід, але будуть і безкоштовні, в тому числі, локації. Дорослий квиток 150, дитячий 100 гривень буде коштувати. І за адресою проспект Яворницького, 16, між нашими будівлями, 16 і 18, буде проходити вже такий, ну, великий захід з 13 до 22 години 20 травня. В безкоштовний захід в нас увійде лекторій. Цього разу лекторій, ну, майже весь складають шанувальники історії. Тобто будуть не історики. Ну, можливо, буде два історики. Останні лектори не історики. Це і реконструктори в тому числі. Можна буде послухати про костюми номадів. Можна буде послухати лекцію щодо вікінгів, міфів про вікінгів. Буде інтерактивний майстер-клас з лекцією щодо історичного фехтування. І буде поставлений таке невеличке ристалище, де, як я зрозуміла, ну, не хочеться же ж всі сюрпризи викривати. Можна буде себе спробувати або взяти майстер-клас у самого майстра з загону «Чорний лебідь». Буде тир, тобто можна буде себе відчути лучником, я так намагаюся, середньовічним. Будуть і спортивні змагання, до речі, з призами, тому готуйтеся, приходьте. Там, ви знаєте, якщо я і підійму гірю в 16 кілограм, то 24, і що там далі, я навіть не слухала. Буде ярмарок, здебільшого це науковий хендмейд, тобто те, що роблять науковці, ну і не тільки. Так, про що я ще забулася. Будуть екскурсії відкритою експозицією музею АТО. Ганна Теряник, наукова співробітниця, проведе, і побачити нові експонати, які привезли, тобто їх ще ніхто не бачив. І також з 13-ї в нас стартує платна частина в будинку музею. Бічні зали відкриваються. Буде дві виставки. Вони зараз монтуються. До речі, дуже цікаві. Одна з них – це археологія під час війни.
Тобто експонати, які привозять військові, і експонати, які дісталися музею вже від суто археологів. Я не знаю, щось розповісти про них. Так, цікаво, звісно. Це ж війна, вона не має обходити жодного. Ну, я вже казала, що нам передають експонати Служба охорони Інституту археології НАН України. Їх можна буде побачити, і буде розповідь про роботу саме цієї служби. Експедиція Дніпропетровського національного історичного музею також працювала. Працювала в Балки Канцерка. Чуючи щовечора, як працює наша артилерія. Це цікава пам'ятка, і того літа все ж таки дослідили горн. Я думаю, хай краще фахівець буде розповідати на виставці, але вже змонтовані вітрини, що показують, як і що там було. Ну, на горні лежала собака, це така жертва була принесена. І ми показуємо і саме це. Тобто і ті предмети, та кераміка, дуже прекрасна кераміка, яка за часів існування аланської культури була поширена по всій Центральній Європі. Одна з вітрин буде присвячена матеріалам, які нам привезли військові ССО і військові сапери, ну там зброя, до речі, які 800 і більше років, можна буде побачити. В сусідньому залі відкриється виставка, яка називається «Україна. Історія України. База. Чом?». Ось ви мене питали про зацікавленість людей. Так. Ви знаєте, з березня в нас обривають телефони, причому телефонують і вночі, ну там після 9-ї, 10-ї, 7:30 ранку. А музей вже відкрито, а як його відвідати, а чи можна? А ми ж відправляємо на наші заходи, що на вулиці, тому що експозиція зачинена. Тому зацікавленість велика і зацікавленість саме історією України, і саме історією краю. Чому? Ну тому що, коли ми вивчаємо історію за підручниками або в школі, ну воно, ну як, ну може бути нудно. Да? Так, це сухо виходить матеріал. Сухо так. Виходить, так. Слухаємо, ну можливо там передачі на Ютубі, істориків на Ютубі, ну все ж таки хочеться і щось побачити, і якось доторкнутися до історії. Ну тому ось така виставка, там будуть експонати і найдавніших часів, і експонати такі, що не побачать в залах, коли ми після перемоги відкриємося, це я інтригу тримаю. Угу. І буде забагато історій, які мої колеги зібрали щодо історії саме краю. Тому приходьте, все можна буде побачити і почути. Ну і наші співробітники проводять заходи на вулиці тими майданчиками, ну які відкриті для всіх. І, до речі, 13-14 травня я буду проводити 4 екскурсії щодо кам'яних статуй. Це дуже цікаво, і цього разу ми будемо говорити про богів та героїв. Ну, заінтригували дуже. Впевнені, це буде дуже цікаво, насичено і колоритно саме для дніпрян. Да, я так. Сподіваюся, що так. Дякую. Ми знаємо ще, що музеї, зокрема, займаються допомогою волонтерською, підтримкою військових, можливо, внутрішньо переміщених осіб, може, якісь умови певні для них є. Будь ласка, розкажіть про це. Ой, дивіться, я можу розповісти, по-перше, тільки те, що я пам'ятаю, бо рік був дуже складний і на той період хаотичного волонтерства, тобто коли тільки розпочалося повномасштабне вторгнення, да, ми займалися всім. Треба було все, так. Треба було все і завжди займалися адресно і з ну, різноманітними людьми в колаборації із медиками. Тобто там було все і для шпиталів, і для медиків в полі, і для внутрішньо переміщених осіб, і безпосередньо для військових. Ну, потім якось все спрямувалося, тобто воно все залишається, але, скажімо так, ну, можливо,
ти вже не біжиш, а в тебе є план, за яким ти працюєш. Так, ну, ось, більш зважено. Да, так, більш зважено. Наприклад, там буває таке, що півтори-два місяці я чітко займаюся переселенцями, наприклад, так. Я не все можу знати, чим займаються співробітники, ну там Ірина Рева, вона краще знає, Ганна Теряник, ну я просто в цьому русі знаходжусь. Що саме ви для переселенців робите? Дивіться, ми збирали одяг, збирали їжу, я ще зорганізовувала їх досуг. Тобто люди збираються в групи і задля психологічної якоїсь там розвантаження я можу водити їх, ну нібито це екскурсія, ми просто ходимо, розповідаю там про місто, можливо про вулиці, трішечки про історію міста, ну там занурюю їх все ж таки в давню історію, відволікаю, щоб ми пішли далі, да, далі відволікаємося. Все, що завгодно. Запитання можуть будь-які. Тобто там якісь свята наближаються, там історію свят. В тій вулиці, де можна розповісти, як розбудовувалося місто, якщо ми можемо побачити дуже старі будинки. Я не є істориком міста, тому я читаю колег, слухаю їх лекції і ну, намагаюся якось там не перевирати історію. Ну, але це і, добре, що є така підтримка і допомога, зокрема. Ну так, так. Паралельно є в нас співробітниця Ганна Теряник, в якої такси, Кокс і Райдер, і в них ще є друзі, Фріда Красуня. І, скажімо так, Аня, умовно мирні часи, писала книжки про цих песиків, а потім вони, як це, цей рух перетворився на собачі та котячі сили, які допомагають військовим, і вже під цим гаслом були зібрані гроші на 3 військові авто, які вже працюють з нашими хлопцями. Зараз збираємо на 4. Ну, я думаю, що Ганна сама краще ми розповість. Ми обов'язково так її запросимо про них. До нас. Так, дякуємо. Ось. Тобто музей працює, але працює адресно. Пані Оксано, як потрапити до музею, який в нього є графік? Чи якусь реєстрацію треба, певно, проходити, коли можна? Дивіться, в нас є сторінки в соцмережах, там є телефони і завжди є реклама. Тобто графік, він умовний дуже і там потрібно слідкувати. Але після святкування Дня музеїв і після Великого свята Ніч музеїв ми вже відкриємося і можна буде приходити на оці 2 виставки. Це кінець травня, початок червня? Так, да, я думаю, що кінець травня, початок червня. Так чи інакше, в нас буде відкритий і лекторій, і я думаю, вже на вулиці, що прийде сонце, і будемо намагатися проводити заходи. Ой, слухайте, я забулася, в мене об'ява, можна? Кажіть. Об'ява, головне, що на День музею 20 травня ми запрошуємо на 2 конкурси. Один конкурс дитячого історичного малюнку. Будь ласочка, я чекаю за номером телефону 066-663-43-29. Ваші малюнки приносьте, на вас чекають призи. І конкурс історичного костюму або якась деталізація костюму. Головне, щоб ви могли розповісти про нього і показати. Близько 16-ї години і на вас також чекають призи і той же телефон реєстрації. Супер. Це я перехвилювалася і забула сказати. Дякую, це цікава можливість для дніпрян і для дітей так скористатись і отримати якийсь ще й подарунок. Так, в нас же конкурс справжній. Дякую вам дуже. Впевнені, це буде захопливо, це буде цікаво, пізнавально для дніпрян та гостей нашого міста. Ой, я ще забула, що з 18-ї години 20 травня вечірня програма передбачає на тій самій, на тому самому майданчику між нашими будівлями під дубом виступ гурту «Кімната Гретхен». Десь з 18-ї до 21-ї.
Так, ми всі анонси ще продублюємо на сайті, на YouTube-каналі нашому, ви можете переглянути, все там буде. Дякую вам дуже за таку цікаву розмову. Дякую, що можна було. Нагадую, ми сьогодні говорили про те, як працює Дніпропетровський національний історичний музей імені Дмитра Яворницького під час війни. Гостею нашої студії була Оксана Рудковська, завідувачка науково-методичного відділу Дніпропетровського національного історичного музею імені Дмитра Яворницького. Для вас працювала Тетяна Кирянова. Дивіться нас на YouTube-каналі «Відкритий» та читайте на сайті Open Media TV. Нагадую, телефон прес-центру 068-123-48-54. А зараз телеканал «Відкритий» перемикає на національний марафон «Єдині новини».